Я збирався у своє рідне місто. Їхати не хотілося, по шиї пробіг холодок, я поморщився. 9 ранку, за 2 години доберуся. Вдягнувся у чорне, траур мені личив. Гордій був моїм другом дитинства. Після тих моторошних подій наше спілкування зійшло на нівець. Я підріс і втік з проклятого міста, як тільки з'явилася можливість поступити в бурсу після 9-го. Мама завжди хотіла, щоб я отримав хорошу освіту. А зараз я думаю, це дивно, що вона так легко відпустила мене в коледж. Додому не їздив навіть на вихідні. Сподіваюся, Гордій вчинив так само. Поїхав на навчання у якесь перспективне місто, пустив там коріння, може навіть одружився. А зараз я не знав, чи він досі живе в нашому місті, проте сьогодні він обов'язково там буде, приїде в таємниці від дружини. Ми поклялися зустрітися 2 березня 2020 року у його старій квартирі. Я підійшов до стіни і закреслив в календарі квадратики з номером 2. Вже давно взяв собі за звичку відмічати прожиті дні, бо став повернутим на датах. 20 серпня 2068 року. Ці цифри в'їлися мені в пам'ять, як пляма від ягідного морсу в білосніжну сорочку. Господар з мене ніякий, я б ніколи не впорався з такою складною плямою, тож вивести з пам'яті дату власної смерті мені теж не вдалося. Було ще декілька. Через 2 дні, 4 березня 2020 року, мав померти Гордій. Сподіваюсь, це неправда. Гордій не помре, а він зустріне мене на порозі, гляне на мій траурний одяг, засміється. Ти що, хоронити мене приїхав, і потім до старості буде згадувати мені оцю мою забобонність. Нас завжди було 4. Я, Гордій, Андрій і Кажан. Андрій ще досі вважається зниклим безвісти. Тоді він сам втік із дому після того, що скоїв з Кажаном. Бідному Кажану не щастило з самого народження. Для багатьох він став вісником біди. Андрій взагалі вважав його винним у всьому, що нам довелося пережити. Тоді ми були дітьми. Аналізуючи ті події зараз, все більше переконуюся, що Кажан навпаки намагався нас захистити. Я любив його, він був моїм найкращим другом і нічим не заслужив такого відношення. Життєрадісний, добродушний і наївний Кажан не розумів, що його недолюблюють, як і в нашу першу зустріч не зрозумів, що його гнали із двору за шиї. Вже темніло, і ми збиралися запросити дівчат із сусіднього двору пограти в козаків-розбійників, коли раптом баба Галя з кутового під'їзду здійняла гвалт. Ай-ай, пресвятий Боже, спаси душу мою грішною! Ай-яй-яй-яй! Крики долинали із підвалу. Показалася голова баби Галі. Вони відчайдушно намагалися вибігти, але сходи, які вели нагору, були довгими, кривими і щербатими. Баба перечепилася. Щось так сильно налякало її, що вона вже лізла вгору майже на всіх 4, допомагаючи собі руками. Ми приготувалися тікати від того, що гналося за нею. Раптом з підвалу вискочило маленьке цуценя, віляло коцим хвостиком і силувалось догнати бабу на своїх коротеньких лапках. Ми засміялися. Ану, іди звідси! Закричала баба Галя і замахнулася на нього. Цуценя піджало хвостик і кинулося навтьоки. Ми зловили його. Сусідка перехрестилася і наказала віднести сосуд сатани якнайдалі від нашого двору. Цуцик був такий хороший, ми могли б влаштувати йому хатку у дворі і доглядати всі разом, але цуценя було чорне. Кожен розумів, баба Галі не дасть йому життя. Вона ніколи до нас не чіплялася, не сварила за галаси пустощі, пригощала полуницями й черешнями зі своєї дачі. Одним словом, гордо носила звання найдобрішої бабусі у всьому дворі. Мама казала, що у баби Галі свої таргани в голові. Сусідка була аж занадто набожною і мала алергію на чорне. А варто було чорному коту, псу або птаху ступити у двір, а вона кардинально мінялася, поводила себе грубо і жорстоко, називала їх вмістилищем диявола. Одного разу баба вилила з вікна відро води прямо на голови готам, що прийшли посидіти на лавочку під під'їздом. Цуценя було чорне, гостровухе і дуже кумедне, тож я вирішив випробувати долю. Мама любила собак, я благав. А ще натякнув, що баба Галя точно його втопить, якщо воно буде ходити без господаря. Мама здалася. А я хотів назвати його Бетменом. У мене навіть була колекція наклейок із цим героєм. Мама ж була проти. Вона хотіла Бетховеном, як пса із одноіменного фільму. Коли мені щось треба, я чудово вмів користуватися мізками, тож сказав, що фільм аж занадто популярний і майже всі собаки в місті вже Бетховени.
В кінці кінців сторгувалися на ім'я Кажан. Для мене це було те ж саме, що Бетмен, а мамі здавалося оригінальним. Пес ріс набагато швидше, ніж я. До наступного літа він встиг вимахати мені майже по пояс. Я брав Кажана гуляти на цілий день, і мама не могла загнати нас додому аж до самої ночі, але тільки тому, що не знала, де ми. Ми забиралися з двору, бо там чатувала баба Галя, а вона вже кілька разів скандалила з мамою. Кажан був повноправним членом нашої компанії, мав свою роль у кожній грі, особливо любив бігати в квача. Одного разу, коли він ловив Андрія, то ненароком вкусив прямо за дупу і порвав йому штани. Звісно, зашивати їх ми побігли до моєї мами, щоб тьотя Надя не прибила Андрія. Спочатку ми гуляли в дворах знайомих однокласників, потім почали відходити все далі і далі, поки не вибралися за межі нашого маленького містечка. Одного разу зайшли аж до ліску і розвідали багато прикольних штук в околицях. Ми натрапили на закинуту будівлю, заворожено оглядали її знизу до гори. Всередині між балками проросли молоді дерева, буяла трава, під високою стелею звили гнізда птахи. Це було так гарно, шматок лісу в бетонній коробці. Я захотів, щоб у мене в квартирі теж виросли справжні дерева. «Що це за фігня?» – раптом вказав Гордій на химерні дерева. На них були якісь дивні нарости. «Дерева-мутанти», – втаємничено пояснив Андрій. «Такі бувають біля місць, де часто сідає НЛО». Ми задерли голови, витріщилися в чисте безхмарне небо і вирішили швидше забратися звідти, поки ніхто не прилетів. Незабаром ми побачили на землі велике коло, викладене з каміння. Кажан зайшов всередину, та я швидко потягнув його до себе. «Це відьомський знак», – констатував Андрій. «Так позначали місце шабашу, бо коли летиш на мітлі, таке коло добре видно згори». Звісно, ми з Гордієм теж любили страшилки, але тяга Андрія до всього містичного просто не піддавалася опису. Він був серед нас окультним експертом-самоучкою, мав колекцію відеокасет з фільмами жахів, і ми передивилися їх всі по кілька разів. Ми йшли далі, а знаходили все дивніші штуки, наприклад, великий земляний насип із входом всередину. «Бляха, та це ж древній курган, зуб даю!» Андрій схопився руками за голову. Ми вчили про них на історії, і у мене з'явилася ідея. «Пацики, там можуть бути скарби. У кого дома є лопата?» – запитав Гордій. Дорогою ми обговорювали, де нам знайти хоча б одну, і самі не помітили, як зайшли в лісок. Можна в підмітальниці спитати. Я бачив, як вона ховала мітлу в комірку нашого під'їзду, то там були і граблі, і лопати. «Пацики!» Ми завмерли від моторошного видовища. Сухі, невисокі сосни були голими і сірими, відразу кидалося в очі серед пишного листяного лісу. На землі, вкритій рудими, опалими голками, не проростала трава. Ліс ніби заіржавів. Дерева росли так щільно, що поміж ними було б важко пробиратися. Сухі гілки погрожували вибрати очі кожному, хто насмілиться залізти на їх територію. Лише в одному місці, посередині, сосни утворювали тунель. Ніби ліс розтопився і запрошував нас зайти, тож ми пішли. «Тут супермоторошно!» Андрій аж задихався від захвату. Посеред хворого проліску на невеликій галявині стояв камінь. «Це надгробок», – прошепотів я. Андрій підійшов і почав його розглядати. «Тут нічого не пише». А я ж дивився на Кажана, а він так метушився, що й самому робилося трохи лячно. Підбігав до мене, потім до виходу і знову до мене. «Пацани, ходімо вже, мені пора додому, мама сваритиме». Я придумав про маму, бо не хотів, щоб вони мене дражнили з циклом. Саме тоді дальня родичка, якої я навіть не знав, прислала з Канади дешевий пластиковий фотоапарат. Він був одноразовий, як говорила мама, але все ж робочий. Кнопка клацала при натисканні, колесико перемотування кадрів працювало, але їй слабо вірилося, що ця іграшка спроможня видати справжні фотографії. Тому, коли я випрошував купити плівку на 36 кадрів, мама погодилася лише на 12. Для нас це була удача з розряду неможливих. Андрій запропонував зробити власну книгу реальних страшилок, пройти ще раз тими містичними місцями, сфотографувати їх, а потім вклеїти фотографію у зошит і до кожної написати історію. Звісно ж, ми загорілися цією ідеєю. Я економив кадри як міг, але плівка кінчилася того ж дня. Ми пішли за місто і занотували все, що вважали містичним.
Могло не вистачити кадрів, тому ми почали з найцікавішого. Самотня могила серед лісу, зловісна стежка між голих сосен, великий земляний насип із входом всередину, дивне коло з каміння, закинута будівля, дерева-мутанти. Крім того, я сфотографував кажана у прикольній кепці Гордія на фоні пишного зеленого лісу. Я хотів подарувати цей знімок мамі, але не був впевнений, що він вийшов гарним, бо кажан постійно крутився і ніяк не міг всістися. Нам не терпілося проявити фотографії, і на наступний день мама понесла плівку в ательє. Вона повернулася, м'яко кажучи, не в настрої. Зайшла на кухню, не роззувшись, набрала склянку води з крану, накрапала туди ліків і випала залпом. Мама поклала на стіл кілька фотокарток, і я втупився у знімок закинутої будівлі. Їй стало відомо, де ми лазили. Як ми взагалі додумалися гуляти в лісопосадці. Часи неспокійні, не дай Бог щось, і нас вже ніхто не знайде. Ми навіть не здогадуємося, як там небезпечно. Мама сподівалася, що нам вистачило розуму не лізти у недобудований цукровий завод, бо там все на чесному слові, пришибе бетонною плитою чи напоритись на арматуру. Мама викричалася від душі, але не заспокоїлась. Декілька разів підходила до телефону і знову передумувала. Потім все ж подзвонила тьоті Наді і тьоті Валі, тож мої друзі дома не їлися крикунів. Фотографії мама конфіскувала, і я отримав домашнє ув'язнення на тиждень. Мене випускали з дому тільки коли треба було вигуляти кажана. Батьки моїх поплічників виявилися менш суровими, тож Андрій з Гордієм приходили кожного дня відпрошувати мене хоча б на півгодини, але мама була непохитною. На 15 хвилин вивезти кажана і назад, вона засікає. Мама мусила ходити на роботу, тому періодично дзвонила звідти на домашній перевірити, чи я вдома. Коли я відбув покарання, мама пом'якшила і віддала мені знімки. Я був розчарований як ніколи, лише кілька химерних дерев і розвалини цукрового заводу. Інші фотки не вийшли. Вони були такої поганої якості, що на них не можна було нічого розібрати. Мама не стала витрачати гроші на їх друк. Вперше за багато років я ступав по асфальту свого рідного міста. Не було ніякої ностальгії, тільки тихе щастя, що я зміг звідси забратися. Направився до будинку, в якому ми тоді жили. Тепер сірі хрущовки здавалися мені геть низенькими. Чи це я став зависоким для них? Двері відчинила мама Гордія. Я ледь її впізнав, вона дуже постаріла і осунулася. Тьотя Валя дивилася на мене так, ніби звідкись знала, але не могла згадати звідки. Я назвався, сказав, що вирішив навідатися до мого старого друга. Вона відразу пригадала мене і запросила до квартири. Всередині пахло старістю, всюди громадилася купа речей, вона точно не чекала гостей. Раптом мене накрило усвідомлення, який же я в біса смішний. Гордій вже давно забув про нашу клятву, він не приїде. Дійсно, хто буде тримати в голові дитячі забобони? З нас двох тільки я продовжував вірити у цю маячню. Я відчув себе повним дурним. Хотілося відразу піти, але тьотя Валя взялася заварювати чай. Не схоже, що Гордій часто її навідував. Я вирішив залишитися і трошки посидіти. Мене запросили почекати на одному з двох рудих крісел. Між ними стояв маленький столик, захаращений старими журналами і якимись книгами. Тьотя Валя винесла з кухні підніс 2 горнятками і поставила його прямо на кіпу журналів. Вона підійшла до серванту і видобула звідти тарілку з ромашками, улюбленими цукерками Гордія. Йому дуже пощастило, що ми з Андрієм ненавиділи ромашки. Коли вони попадалися в новорічних подарунках чи кульках з гостинцями, ми вибирали їх і віддавали Гордію. Тьотя Валя зникла за дверима спальні і повернулася з фотографією у великій золотій рамці. Всередині похололо. На секунду мені здалося, що це не насправді, і я просто дивлюся якийсь абсурдний фільм. На фотографії був Гордій, все такий же підліток, яким я його пам'ятав. Може, тільки трохи витягнувся овал обличчя і посерйознішав погляд. Скільки йому тут? Невже він помер? 2 чашки чаю, ваза з цукерками і фотографія мого друга поряд з нами на столі. Це виглядало доволі абсурдно. Тьотя Валя теж ніби відчула цю неправильність. Вона сходила на кухню, принесла 2 стопки і пляшку дешевої горілки. Після інциденту з фотографіями батьки не спускали з нас очей. Нам було під страхом смерті заборонено тинятися за містом. Ми старалися тримати слово.
Спочатку було нудно, дуже хотілося повернутися до тих дивних місцин і як слід все там дослідити. Згодом ми все ж таки знайшли собі цікаве заняття. Ще тоді, у лісі, Андрій знайшов справжній череп. Маленький, правда, можливо котячий, але все одно вражаючий. Після довгих вмовлянь і торгів йому вдалося виміняти на череп механізм для спілкування з духами в одного знайомого. Того дня ми зібралися у мене вдома. Андрій відкрив наплічник, видобув із нього щось загорнуте у клаптик чорної тканини. «Пацани, ви зараз попадаєте», – посміхнувся він. «Та давай вже, показуй», – не терпілося Гордію. Обережно беручись за кутики, Андрій розгорнув пакунок. Всередині виявилося біле блюдце, на ньому лежав листок паперу, загорнутий в кілька разів. Андрій постелив на підлогу чорну тканину, розправив аркуш, зверху поклав блюдце. Ця штука нагадувала дошку Уїджі, яку показували в фільмах. Я навіть замовляв таку на Новий рік, але замість неї отримав енциклопедію. В місцях згину листка чорнила трохи стерлися, але написи залишилися чіткими і розбірливими. Згори були написані цифри від 0 до 9. Наступні 2 рядки займали літери алфавіту. Блюдце, перевернуте доверху дном, лежало в центрі. На ньому була намальована чорна стрілка, що мала вказувати на букви. Справа і зліва значилися слова «так» і «ні». Ми розсілися навколо і захоплено розглядали красивий шрифт. Кажан теж висунув свого носа і ледь не поцупав листок. За спробу викрадення магічного артефакту ми вирішили посадити його у в'язницю і закрили на кухні. Він був шокований нашою підступністю, шкрябав двері і просився грати з нами. Мені було шкода кажана, але ця штука вартувала нам цілого котячого черепа. Андрій пояснив правила. Учасники кладуть на блюдце 2 пальці, по одному з кожної руки. Потім Андрій спробує закликати неупокоєну душу. Говорити і задавати питання має тільки він. Ми будемо провідниками, а дух буде рухати блюдце, вказуючи намальованою стрілкою на букви і цифри. Андрій бачив, як грали старшаки. Виходило здебільшого щось незрозуміле, набір букв і цифр, тож треба ретельно все записати, щоб потім розшифрувати послання. Ніхто з нас не хотів записувати, бо це означало, що ти не будеш торкатися блюдця. Вчувачі програв Гордій, і ми вручили йому блокнот і ручку. «Чи є тут неупокоєна душа? Якщо є, то скажи так». Андрій відносився до справи серйозно і намагався говорити із загробним підвиванням. Попри всі його старання, виходило трохи смішно. Він повторив ще раз і ще, але дух вперто не хотів рухати блюдце. Ми чекали, поки не заболіли руки, але нічого таки не вийшло. Гордій припустив, що нас надуло як лохів. Андрій же був впевнений, що у мене вдома просто немає привидів. Він сказав, що було б класно піти до тієї безіменної могили в лісі. Там точно ми зможемо викликати духа. Ця ідея міцно засіла нам в голови. Ми вирішили порушити заборону і швиденько зганяти туди, поки наші батьки не повернулися з роботи. Кажан не слухався і не хотів заходити в ліс. Я розсердився і лишив його. Ну і хай чекає нас на галявині, якщо хоче. Спостерігаючи, як ми зникаємо між деревами, Кажан гавкав, намотував коло на місці. В результаті здався і все-таки побіг за нами. А на цьому його вибрики не закінчилися. Коли ми відшукали могилу і розклали перед надгробком блюдце із тарілкою, Кажан поривався зжерти гадальний аркуш. Я з розпачем усвідомив, що записувачем сьогодні буде мені, так як доведеться стримувати пса. Поки хлопці готувалися, я шукав місце, де ми могли б примоститися. Мама вимуштрувала Кажана як солдата. Він прекрасно знав команду сидіти, але не слухався, виривався і не дав би мені спокійно записувати. Я придумав хитрий план, посадив його на повідець і прив'язав до найближчої сосни. Кажан гавкав на нас, ми шикали на нього. На цей раз треба було залишити пса вдома. Час ішов, нас підганяв страх, що батьки повернуться додому раніше. Попри гавкіт, ми почали гру. «Чи є тут неупокоєна душа?» – затягнув свою завчену фразу Андрій. Він не встиг договорити, як блюдце різко сіпнулося і вказало стрілкою на «так». «Це ти?» – Гордій вилупився на Андрія. «Не забирай пальці! Ні, не я!» Мені не вірилося, що це правда. Серце виривалося з грудей, чи то від неймовірного захоплення, чи то від жаху. Я підсунувся, щоб краще бачити букви, на які буде вказувати блюдце. Аліс завмер, навколо дзвеніла пронизлива тиша. Кажан втомився гавкати і лиш жалібно скавулив, Андрій мовчав. Видно, він так розгубився, що аж забув, що хотів спитати. «Як тебе звати?»
Нарешті вимовив він. Блюдце вказувало на букви і в результаті вималювало ім'я, як у мого друга – Андрій. «Ти помер?» Дурне запитання. Звісно, помер. «Коли ти помер?» Поспішив виправитися Андрій. Блюдце ковзало по верхньому ряду цифр. 1, 5, 0, 9, 2, 0, 1, 1. Я уважно записував все і відразу розшифрував. 15.09.2011. Але на дворі був 2007 рік. Я глянув на своїх друзів. Виходить, він помер у майбутньому. Ми переглянулися. Раптом блюдце почало швидко рухатися, перескакуючи з букви на букву. Гордій 403-2020, Юра 2008-2068, Кажан 1107-2007. Воно зупинилося. Пройшло багато часу, поки Андрій запитав знову. «Це дати нашої смерті?» Блюдце більше не рухалося. Ліс і сама могила здавалися невимовно зловіщими. Як ми не помітили цього раніше, чому взагалі сюди поперлися? Кажан мовчав і спокійно сидів під деревом. Треба було якнайшвидше забиратися звідти. Додому ми прийшли дуже вчасно. Мені на домашній якраз подзвонила мама Андрія. Вона повернулася з роботи і не знайшла сина ні у дворі, ні вдома. Я сказав, що ми граємо у мене, і відпросив його ще на трошки. Нам слід було все добре обговорити. Дух назвав наші дати смерті. Ми сіли за стіл і почали рахувати. Андрій, 15 вересня 2011-го, йому залишилося 4 роки. Гордій, 4 березня 2020-го, через 13 років. Я, 20 серпня 2068-го, через 61 рік. Кажан, 11 липня 2007-го, через 2 дні. Я не знав, як реагувати. Невже Гордій помер? Якщо він і мав померти, то тільки через 2 дні. Але чорної стрічки в кутку рамки не було. Навіщо його мати принесла випивку, щоб його пом'янути? Не хотілося здатися безтактним. Ми випили по чарці, тоді я нарешті наважився. «Тьоть Валь, може це зараз прозвучить дивно, я нічого не розумію. Де Гордій?» Вона на секунду завмерла. В її очах промайнув короткий спалах болю. Гордій пропав безвісті. Я з нерозумінням дивився на неї. Давно, ще 2011 року. Ти тоді поїхав вчитися, але я думала, твоя мама тобі сказала. Це здивувало мене ще більше. 15 вересня 2011-го це була не його дата смерті, а Андрія. Якого числа він зник? Сухо спитав я. Раптом вона ніби щось згадала. А яке сьогодні число? Не дочекавшись відповіді, тьотя Валя підвелася і надовго зникла в спальні. Вона повернулася із згорнутим у чорну тканину пакунком. Від його вигляду по спині пробіг мороз. Мені не треба було навіть розгортати його, я впізнав відразу. Чортове блюдце зі стрілкою. Вона протягнула мені згорток. Я вагався, але все ж взяв. Коли ти поїхав з міста, Гордій дуже засмутився. Він дав мені це і просив сховати в надійному місці. Сказав, що ти повернешся якогось там числа, якогось року, в далекому майбутньому, і я повинна тобі його віддати. Я думала, це вигадки, тому не запам'ятала. Хоч ви і перестали дружити, він тяжко переживав твій від'їзд. Я пошкодувала його і дозволила сховати пакунок у коробку зі своїм старим весільним платтям. Забула про цю річ на довгі роки. Виходить, він казав правду? Колись ми домовилися зустрітися тут сьогодні. Ось, власне, чому я приїхав. Будь ласка, якщо тобі щось відомо... Благала вона. В її очах горіла надія. На жаль, я не міг її втішити. Не міг ні знайти її сина, ні запевнити, що він живий. Я ще трохи посидів, потім попрощався і пішов. Тепер мене тривожили зовсім інші речі. Гордій зник в той день, коли мав померти Андрій. Це було не по плану. Щось пішло не так, а це означало, що тепер в небезпеці опинився і я. Ми були налякані. Андрій сидів на підлозі, обхопивши коліна руками. Йому лишилося жити всього 4 роки. Це було несправедливо. Мені ж було шкода Кажана. Він мав померти післязавтра. Не знаю, якими зусиллями тоді Гордій спромігся привести нас до тями. Він дещо придумав. Ми мусили врятувати Кажана. Якщо все вийде, то потім ми зможемо врятувати і Андрія.
Весь наступний день ми складали план дій. Основною проблемою стали спроби вгадати, як помре кажан. Смерть від хвороби ми зразу відмали, бо нещодавно він жер якесь сміття на вулиці, і ми з мамою водили його до ветеринара. Зі здоров'ям все було в порядку. Андрій припустив, що зіб'є машина. Це був найлегший варіант раптової смерті. Я теж хотів це сказати. В мене була ще одна ідея, і я поспішив висловити її першим за інших. У нас часто травили собаки котів. Хтось міг дати кажану отруйну ковбасу. Гордій додав, що він може загубитися і загинути, або його вкрадуть. Також на кажана могла впасти шафа чи якась важка річ в самій квартирі. На списку із цих 4 пунктів наша уява вичерпалася. Далі пішли недолугі здогадки, як кот впаде у відкритий люк, а закінчилося взагалі жартами і припущеннями, що його вкрадуть інопланетяни. Попри це, ми змогли скласти дуже очевидний, але більш-менш притомний план дії. По-перше, триматися подалі від машини доріг. По-друге, не брати смаколиків від чужих, а ліпше взагалі на цілий день посадити кажана на дієту. По-третє, не залишатися вдома. По-четверте, оминати каналізаційні люки. По-п'яте, не спускати з повідця. А наступного ранку хлопці, як штики, були біля моїх дверей, готові влаштувати кажану цілодобовий нагляд. Ми пішли гуляти в ліс. Це був найбезпечніший варіант, бо там не було машин, люків, шаф і людей з гостинцями. До обіду все йшло по плану. Ми добряче зголодніли, і я підійшов до великого куща подивитися, чи не росте там малина або ожина. Раптом кущ зашарудів і почав рухатися. За нього вийшов кремезний, облізлий пес. Шерсть на його загривку стала дибки. Він оскалився і загарчав на нас кажаном. Я тягнув кажана за повідець, але він вперто висовувався вперед і гарчав на чужинця у відповідь. Кажан був завеликий, щоб взяти його на руки і вилізти на дерево, але замалий, щоб налякати кремезного, здичавілого пса. Тоді я подумав, що все пропало, ця тварюка його загризе. Раптом за спини я почув такі крики, що аж сам злякався. Андрій з Гордієм бігли на допомогу і горланили так голосно, як могли. Кожен тягнув у руках добротну товсту гіляку. Хлопці зірвали голос, пес втік. Ми раділи, що нам все-таки не довелося з ним битися, бо хто знає, чим би все скінчилося. Тварина могла повернутися, тож ми втекли додому. І щось підказувало нам, що кажана вже врятовано. У квартирі я на всяк випадок не спускав з нього очей і зміг заснути тільки о першій ночі, коли точно переконався, що небезпека минула. Життя нас нічому не навчило, і наступного дня ми знову пішли в ліс. Ми взяли з собою блюдце зі стрілкою, щоб перевірити, чи змінилася дата смерті кажана. Тоді сталося те, що назавжди зламало нашу дружбу і заклало між нами нездоланну прірву. Андрію навіть не довелося говорити. Як тільки хлопці поклали пальці на блюдце, воно почало рухатися саме собою. Результат кинув нас у відчай. Гордієва і моя дати смерті залишилися такими ж, а от Андрій помінявся місцями з кажаном. Тепер пес мав померти через 4 роки. Андрію, ніби в насмішку, було дано всього 2 дні. Ми не розуміли, що відбувається. Почалася паніка. Раніше ми відчували себе героями, які мали шанс врятувати друзів, а тепер виявилися в западні. Очевидно, в цієї гри були правила, але нам не виходило їх розгадати. Ми не дали кажану загинути, і Андрій заплатив за це непомірну ціну. Так ми зрозуміли, що врятувати когось було просто неможливо, зате можна помінятися з іншим, відстрочивши свою смерть. Швидше за все, мінялися тільки 2. За яким принципом відбувався обмін, було невідомо. У Андрія почалася істерика. Чому постраждав саме він? Це було нечесно. Врятували кажана ми всі разом, отже повинні були розділити його долю. Андрій звинувачував мене, це ж я господар пса. По-чесному, 2 дні повинні були дістатися мені. Ми почали здогадуватися, що Андрій був тим, хто доклав найбільше зусиль у порятунку кажана. Він найголосніше кричав, найактивніше махав гілякою і першим добіг до нас, щоб прогнати пса. Виходило, що той, хто рятує іншого, міняється з ним тривалістю життя. Андрій наполягав, що ми повинні якось заставити кажана врятувати його, щоб помінятися назад. Кажан був розумним і знав багато команд. Все ж він був просто собакою і не зміг би в потрібний момент врятувати Андрія. Ми посварилися. Треба було лишити все як є.
ліпше б ця собака здохла. Закричав Андрій. Мене образили його слова, тому я промовчав про ідею, яка вже давно прийшла мені в голову. Насправді не кажан, а будь-хто з нас міг врятувати друга, але тоді ти поміняєшся з ним місцями і тобі залишиться всього 2 дні. Сказані Андрієм слова показали, що він був спроможний на підлість. Якщо я врятую його, то чи захоче він потім віддавати мій 61 рік назад? Чи врятує мене він у відповідь? Ми всі так думали, але ніхто не наважився сказати вголос. Тоді, може, хтось із вас? Нерішуче запитав Андрій. Знаєте, ми могли б так жити, рятувати одне одного по колу. А ми з Гордієм мовчали. Андрій таки не дочекався відповіді. З почервонілими від сліз очима, і він побіг додому, наостанок побажавши нам всім здохнути. Я вийшов від тьоті Валі і сів на лавку біля під'їзду. Треба було подумати. До смерті Гордія залишалося 2 дні, але його вже точно не було в живих. Андрій вбив кажана, щоб повернути назад своє життя, але я не думав, що він замахнеться і на Гордія. Звісно, 4 роки – це мало і несправедливо, але чи справедливо було забирати у Гордія відпущений йому час? Ми були дітьми. А що, якби ми тоді не відвернулися від Андрія? Якби хоча б спробували йому допомогти, може б це не зайшло настільки далеко. Післязавтра час Гордія добігав кінця, отже Андрій вб'є і мене, щоб продовжити своє життя. У мене залишалося тільки блюдце зі стрілкою, воно могло все пояснити. Якщо це справді був Андрій, воно назве його ім'я і до смерті Гордія, яку він привласнив. Я повинен був у всьому розібратися. Йти у те місце не хотілося, було холодно, а ще я був один. Я проминув старий цукровий завод, всього лиш каркаси з опорних балок і бетонних плит серед поля. Я прямував стежкою. Десь скоро вона повинна була перетнутися зі ще однією, вузенькою. На їх перехресті ми тоді виявили велике коло, викладене з каміння. Далі за маршрутом мав бути насип з входом всередину. Тепер я розумів, що це просто довготривала оборонна точка, прикопана землею бетонна коробка зі входом і амбразурами. Таких після війни збереглося чимало. Якби я знав це тоді, то розчарувався б. На горизонті вже виднівся ліс. Я не знав, чи зможу відшукати ту могилу. В дитинстві ми йшли навмання. Стежка вела нас прямо, тож вирішив не розглядатися по сторонах і знову довіритися стежині. Я йшов надто довго і почав хвилюватися, що все ж таки заблукав. Влітку я б з легкістю відшукав потрібну ділянку лісу. В дитинстві думав, що дерева там хворі. Той похмурий тунель із сосен, моторошний, загадковий, його ніде не було. Я зупинився і почав роззиратися. А раптом з правої сторони, далеко позаду себе, помітив високий могильний камінь. Виходить, я вже деякий час гуляв в тій частині лісу, що раніше мене так лякала. Зараз дерева виглядали по-іншому. Подивився наверх, сосна витягнулася, широкі стовбури тримали пишні верхівки. Ліс відживав, ніби те, що травили його всі ці роки, нарешті покинуло це місце. Я підійшов до могильного каменю. Раніше він виростав з безплідної землі, як обеліск, а зараз ледь виднівся з сухого минулорічного бадиля. Оздоблення нагадувало вітражну арку, і від землі до верхівки тягнулася велика тріщина. Хіба вона і раніше тут була? Я присів навпочіпки перед надгробком, прим'яв сіно і почав відчищати від каменю промерзлий мох, щоб дізнатися, чия це могила. В дитинстві ми не знайшли тут жодних написів, але нас не можна було назвати надто уважними. Може, пропустили якісь затерті, ледь помітні літери. Я обійшов навколо і почистив камінь з іншої сторони, там теж нічого не було. Тепер навіть сумнівався, що це була могила, можливо, просто якась пам'ятка чи плита від старого храму, не знаю для чого, вкопана посеред лісу. Я розстелив перед каменем чорну тканину, розгорнув гадальний аркуш, зверху помістив блюдце зі стрілкою, поклав 2 вказівних пальці, по одному з кожної руки і став чекати. Нічого не відбувалося. «Тут є неупокоєна душа?» – запитав я і сидів так досить довго, поки не усвідомив, як це все виглядає збоку. Я поспішив встати і озирнутися на всі боки. Звісно, поблизу нікого не було. Відчув себе дурним. Закрадалися сумніви, що все могло бути зовсім не так, як я пам'ятав.
Дорогою додому я думав, хто рухав блюдце зі стрілкою. Ми ж ніколи серйозно над цим не замислювалися. Містична атмосфера, магічний атрибут, таємнича могила, моторошний ліс. Ми сприймали це так, ніби воно рухалося саме по собі. І якщо ні Андрій, ні Гордій не прикладали зусиль, значить мав бути третій. Переді мною вимальовувалася моторошна картина, як дві пари дитячих рук торкаються блюдця, і до них приєднується третя, зовсім не дитяча, зовсім не людська. Я постарався якнайшвидше прогнати цей образ, боячись, що монстр з моєї уяви може перетворитися на реальність. Єдине, що зрозумів, того, хто тоді рухав блюдце, більше тут не було. Врешті-решт Гордію вдалося вмовити мене не сердитися на Андрія. Він був засмучений, розгублений і наляканий, тому здуру наговорив нам такого. Насправді він так не думає і не бажає нам смерті. Я трохи відійшов, бо уявив, як би сам поводився на місці друга. Ми почали придумувати, як можна допомогти Андрію. Варіант рятувати один одного по колу здавався не дуже привабливим. Розуміли, що так жити не зможемо. Кожні 2 дні треба буде когось із нас виручати. Якщо хтось поїде з батьками в санаторій чи буде мати інші справи, якщо не випустять гуляти, якщо комусь врешті-решт набридне. Насправді це були просто відмовки. Я боявся, що хтось захоче привласнити моє життя, адже його мені випало найбільше. Гордій запропонував ще один варіант. Логічно, якщо кажана вбити і цим відмінити його порятунок, то можна повернути все на свої місця. А звісно, і я не дав би їм цього зробити. Гордій виправдовувався, що він сказав це просто так, на крайній випадок. Все-таки, якби мене любили кажана, Андрій – людина і наш друг, ми повинні ставити його життя вище собачого. Я не хотів навіть думати про це. Врешті ми домовилися все-таки врятувати Андрія, помиритися з ним завтра зранку і разом продумати план. Я пережив сильне потрясіння, був виснажений, тож мамі не довелося 100 разів вмовляти мене йти спати. Також вона стала трохи дивною, почала закривати кажана на ніч в кухні і не дозволяла мені забирати його собі в кімнату. Може, тому мені й наснився цей сон. То був найстрашніший зі всіх кошмарів, які мені доводилося бачити. Снилося, що я встав вночі в туалет, клацав вимикачем, але світло не включалося. Потім йшов через темну вітальню, і з пітьми мені назустріч вийшов кажан. Я жахнувся. Нижня його щелепа відвисла донизу. Вона відпадала просто на моїх очах, поки не лишилася бовтатися на тоненькому пасмові шкіри. Я побіг до своєї кімнати і намагався зачинити двері. Вони не зачинялися, виявилися меншими за дверну коробку і бовталися туди-назад. Коли прокинувся, то не розумів, до чого був цей сон, адже я обожнював кажана і ніколи його не боявся. На жаль, я занадто пізно усвідомив, що це було попередження про його смерть. А зранку, коли я прокинувся, мама сиділа на кухні і знову капала собі в склянку ліки. Виявилося, що кажан втік. Мама виводила його в туалет перед сном пізно ввечері. На вулиці вже було темно, у нашому дворі ліхтар горів тільки біля під'їзду. Мама боялася відходити далеко, тому відпускала пса, а сама чекала біля дверей. Кажан був чемним і добре тренованим, швиденько робив свої справи і повертався до під'їзду. Мамі навіть не потрібно було його кликати, але цього вечора він не повернувся. Вона довго шукала його по всьому двору, потім пішла додому з надією, що він сам прибіжить під двері, коли нагуляється. Це було дивно, кажан ніколи так не робив. Його могли приманити чимось і викрасти. Коли я про це подумав, мені в голову прийшла страшна здогадка. Як тільки мама пішла на роботу, я подзвонив Гордію і сказав, що треба дещо перевірити. Ми зібралися на лавці під під'їздом. Я розповів йому про зникнення пса. Гордію не вірилося, що Андрій виграв і вбив собаку. І він швидше б запідозрив бабу Галю, яка завжди ненавиділа кажана. Все ж ми вирішили навідатися до Андрія. Якщо він виявиться невинуватим, то просто помиримося з ним. Ми пішли до сусіднього під'їзду, піднялися на 4-й поверх. Гордій подзвонив у двері. Андрій виглядав так, ніби не спав цілу ніч. Ми сказали, що прийшли помиритися і попросилися зайти. Він не впустив нас, ще досі дувся. Андрій виглядав блідим і хворобливим. Я сказав, що кажан пропав. Мені здалося, що на слові «кажан» я почув тихе скавуління. Я позвав голосно і на цей раз чітко почув підвивання із глибини квартири. Ми з Гордієм увірвалися всередину. Від побаченого у мене полилися сльози.
Бідний кажан лежав в Андрієвій кімнаті і не міг підвестися. Його лапи були зламані, ще й так паскудно, що вивернулися в протилежні сторони. Я накинувся на Андрія. Він кричав, що не винен, що це не він. Не пам'ятаю, як Гордій примудрився нас розняти. Потім ми бігли дзвонити до моєї мами на роботу, несли кажана до ветеринара на руках. Я вперше бачив, як плаче мама. Під вечір повернулися додому і вклали його забинтованого на лежанку. Тепер це здається мені дивним. Зранку ми не знайшли кажана на лежанці. Нам в істериці подзвонила тітя Надя, а Андрій зник. В дитинстві мені все здавалося очевидним, а зараз виникають питання, як Андрій спромігся вночі вломитися до нашої квартири і викрасти пса ще й так безшумно. І куди зник він сам? Він був всього лише дитиною, потребував їжі і житла. Звісно, він міг оселитися в лісі і харчуватися ягодами, але його б точно знайшли. Пошукова група першим ділом прочесала лісопосадку і місця інших наших походеньок. Чи міг його хтось заховати? Можливо, він розказав матері, і вона повірила йому. Може, допомогла здійснити помсту. Так, він однозначно мав право мстити. Ми вчинили по-свинськи. Він врятував мою собаку, а я фактично відправив його на смерть. Ненадання допомоги дорівнює вбивству. Але тут є нюанс. Це була просто випадковість. Чи став би він рятувати кажана, якби знав, які наслідки його чекають? Не думаю. Блюдце не дало мені бажаної відповіді. Неясно, хто живий, хто мертвий, хто винен, а хто жертва. Андрій, Гордій, баба Галя. Я зовсім заплутався. Можливо, це все просто страшний збіг обставин. Може, я все це вигадав. Інколи пам'ять грає із нами жорстокі ігри. І моя мама, вона знала про зникнення Гордія, але нічого не сказала. Я вирішив навідатися до неї, переночувати і заодно розпитати, що вона пам'ятає про той випадок. Мама не знала, що я тут. Зазвичай я не навідувався в рідне місто. Це вона приїздила до мене. Мама була в шоці, коли побачила мене на порозі. Відразу кинулася клопотати, поставила грітися борщ, скип'ятила воду на вареники. Розпитувала, чого це я вирішив приїхати. Я сидів в кухні за столом, спостерігав, як вона крутиться, і думав, як би почати розмову. Врешті сказав, що приїхав через Гордія, бо дізнався про його зникнення. Мама припинила різати помідори і повернулася до мене. Звідки дізнався? Та так, від одного спільного знайомого, чисто випадково. Я хотіла тобі сказати, а потім подумала, що... Мама не змогла підібрати слів. Вона відклала ножа і з силою надавила на скроні. «Мам, я вже не той малий шибеник», – нагадав я. Так, тепер ти великий шибеник. Спробувала пожартувати вона, але її чудовий настрій зник, плечі опустилися і на обличчя впала тривожна тінь. Вона точно щось знала. Я думав, з чого почати. Напевно, з найважливішого. «Мам, ти пам'ятаєш, як зник кажан?» Вона збрідла. На плиті википала вода для вареників. Перелилося через край, газова комфорка зашипіла і загасла. Мама здригнулася і вимкнула газ. «Просто розкажи, як було», – просив я. «Кажан не міг просто випаруватися. Андрій не міг його викрасти. Мені треба знати». Мама зітхнула, а їй знадобився час, щоб зібрати свої думки докупи. Пам'ятаєш, тобі тітка з Канади прислала фотоапарат? Все почалося із тих твоїх фотографій. А що з ними? Мама сходила у вітальню і принесла дерев'яну скриньку, в якій зберігалися старі документи. Вона порилася у паперах і дістала стопку фотокарток. По одній мама в лінію виклала їх на стіл. Коло із каміння, старий дот, фото спереду і ззаду, ліс, що видніється на горизонті, темний тунель із голих сосен. Все ж таки надрукувала ті знімки. Я ностальгічно посміхнувся, поки вона не поклала переді мною останню фотографію. Одинока могила посеред лісу. По тілу хвилями розійшлися сироти, кров відлила від обличчя. А я став уважно розглядати кожен знімок. У мене затерпли руки. Глянув на маму, її очі почервоніли і були готові потонути в сльозах. Вона голосно видихнула, відвернулася і замахала руками як віялом, намагаючись заспокоїтися і прогнати сльози. У неї не виходило, її губи тремтіли. Ось це, з вивернутою щелепою.
Воно слідувало за вами аж від самого лісу. Крізь сльози видавила мама. На фотографії з могилою воно стояло майже перед самим об'єктивом. На кожному наступному знімку опинялося все далі від нас. На зображенні кола з каміння його вже майже не було видно. Схоже, щось не давало йому вийти. «Чому ти мені не показала?» – здивувався я. Ну як я могла дитині таке показати? Щоб що? Щоб боявся потім спати вночі? Я мовчав, бо й сам не розповів їй тодішніх подій. Це точно не брак плівки. Я ніколи не вірила у всі ці містики. Так злякалася, думала навіть забрати тебе і переїхати. Та ну, мамо, куди ми могли тоді переїхати? Все, що в нас було, це казенна квартира і твоя стабільна робота. Та й чому? Через якісь фотографії? Мені й самому було до біса моторошно, але я старався її заспокоїти. Щось підказувало, це ще не вся історія. Знаєш, наш кажан... Мама голосно шморгала. Вона взяла зі столу серветку і промокнула ніс. Я хотів втішити її і взяв за руку, тоді вона розплакалася ще більше. Я обіймав її, поки не заспокоїв, а потім заварив нам чаю. На кухні було жарко, але мама 2 руками обхопила горнятко, ніби хотіла зігрітися. Знаєш, я почала боятися кажана, інколи так, що аж мурашки по шкірі. Він став якимось дивним. Приходив, сідав і дивився на мене таким поглядом. Тварини не можуть так дивитися. Просто здавалося, що він залазить мені в голову. Все плуталося, ставало страшно. Я не могла спати вночі, поки він безцільно бродив по хаті в темряві. Я був шокований, ніколи не помічав такого, але зараз у пам'яті вернули спогади, як вона не дозволяла псу більше спати зі мною в кімнаті. Пам'ятаєш ту ніч, коли я пішла вигулювати кажана, і він втік? Я збрехала. Ми нікуди не ходили. Я тоді дуже втомилася, просто лягла на диван і відключилась. Тої ночі я бачила, як кажан пішов на балкон. Його почало крутити, ніби ламати і перероблювати у щось інше. Воно витягнулося, полізло уверх по сусіднім підвіконням. Я думала, наснився якийсь кошмар, але зранку кажана не було в квартирі. Побігла перевіряти вхідні двері, бо тільки так він міг вийти. Дивлюся, закрито. Я злякалася, сказала тобі, що він втік, і молила Бога, щоб ти не став його шукати. Потім ти подзвонив мені на роботу, в тебе була істерика. Ти кричав про Андрія, я побігла додому. Те, у якому стані був наш кажан, його лапи. Мама запнулася. Ще досі бачу це у кошмарах. Мені стало так шкода. Подумала, дура. Напевно, він випав з балкону, а Андрій його знайшов. Та вся дурня мені просто наснилася. Це все через стрес. Мій кажан дивився такими добрими очима. Він страждав, плакав. Я не могла його так залишити. Її очі знову засльозилися. Вона видихнула. Ми принесли його додому в гіпсах і поклали в коридорі на покривало. Я напилася валер'янки, але не змогла заснути. Почула звуки з коридору, ніби щось наближається. Так страшно стало. Я прикрила очі, ніби сплю. Це був кажан. Він йшов на власних ногах, ніби переломів і не було. Воно зупинилося біля мого ліжка. Знало, що я не сплю. Воно довго стояло, потім знову пішло на балкон. Я все бачила. Це вже точно був не сон. Я лежала, як камінь, боялася ворушитися. Потім встала, але тільки від страху, що воно повернеться. Побігла закривати балкон і всі вікна. Як би душно літом не було, я досі боюся спати з відкритими вікнами. Мама витягнула зі скриньки ще одне фото. Це було зображення кажана в кепці, що я хотів їй подарувати. Пес вийшов розмитим. Він тікав від того, що тягнуло до нього свої лапи, намагаючись схопити. Господи, я закрив обличчя руками. Мої щоки горіли, а пальці стали холодні, як крига. Того ранку подзвонила Надя. Андрій пропав прямо зі своєї кімнати. Я прекрасно знала, хто допоміг йому зникнути. Того ж дня я пішла до баби Галі, показала їй фотографії. Вона ж боялася чорних тварин.
Баба сказала, що тварини вміють бачити духів. Найкраще бачать чорні, але вони й найбільш вразливі до того всього. Відьми могли перетворюватися на чорних котів, собак, кіз та ворон. У всякі такі забобони я не дуже вірила, але вона сказала дещо, що я пам'ятаю по сей день. У тіло чорної собаки переселяються душі грішників. Не можна заводити чорну тварину, бо в нього може вселитися демон. Баба розказувала щось біблійське, як Ісус виганяв бісів в тіла свиней. Бо для того, щоб вселитися в людину, нечисті треба згода, а в тварину вони можуть вселитися і без дозволу. Вона дала мені церковну свічку і написала молитву. Дома я покапала воском всі підвіконні і вхідні двері. Але ти не пам'ятаєш, ти був у бабусі тоді. Я взагалі не хотіла, щоб ти це знав. Я сидів біля маминого ліжка, допоки вона не заснула. Потім я пішов на кухню, розстелив на столі чорну тканину, поклав на неї аркуш і блюдце зі стрілкою, сам сів збоку. Якби не бісове блюдце, ми більше б ніколи не повернулися в той ліс, не програли по грізі смертю. Може, наша дитяча забавка послужила ритуалом, а може йому вдалося вселитися в кажана, коли я прив'язав його до сосни, і він не зміг більше тікати. Воно знало правила гри, а мені це було нечесно. Ми думали, що діємо із власної волі, а насправді весь час блукали в його западні. Потвора підлаштувала все так, щоб Андрій врятував кажана. В такому разі Андрій мав померти на місці, але йому дали шанс повернути своє і погубити когось іншого. Воно не тільки крало наші життя, а насолоджувалося. Хотіло подивитися, як ми поперегризаємо один одному горлянки. Якби ми тоді згуртувалися, чи справді змогли б вижити? Якби стали рятувати один одного, у нас би справді вийшло? Не думаю. Блюдце сіпнулось. Я слідкував за стрілкою. Юра, 04.03.2020. Воно було поряд, давало знати, що завтра я помру. Тварюка опивалася моєю безвихіддю. Я відчував, що не зможу втекти, не зможу вирватися від нього живим. Знав, що приречений, цілком усвідомлював, що це кінець.